Василь із Перечинщини. Уже 9 років чоловік хворіє діабетом першого типу. Постійно потребує інсулінової терапії. То такий, ну, малої дії, то кожні 6 годин, типу, передійдуся, коли такий, ну, та просто, ну, ту єдиниці накручуються, та й. Ну, а то раз у сутку, а то це коли, то такої сильної, довшої дії. Щорічно проходить профілактичне лікування і пан Фархад. У нього діабет другого типу. Каже, стресова ситуація, яка сьогодні в країні, добряче вплинула на його самопочуття. І давлення, і сахар. Та я вже літ 10-12 десь болію. А що зразу? Не треба просто нервничати ноги. Головне, нерви, щоб були спокійно. Для діабетиків прийом ліків обов'язковий. Його не можна переривати. Особливо це стосується інсулінозалежних. Та от з початком війни в області спостерігається незначний дефіцит препаратів. Був тимчасовий такий виник дефіцит, особливо на імпортні види інсуліну. Це було на початку березня. Однак система реімбурсації препаратів інсуліну через аптеки не припинялися ні на один день. Були проблеми з логістичними складами, які були розташовані в Київській області, до яких не було доступу. Так, зараз це все відновлено. Проблем із випискою інсуліну ми не маємо. Аптеки, які відпускали інсуліни, продовжують відпускати. На щастя, наразі ситуація стабільна. Старша медсестра ендокринологічного відділення обласної лікарні Закарпаття показує нам холодильник з ліками. Ультракороткої дії, продовженої дії інсуліни. Різні забезпеченість у нас є. Пацієнти, які є на стаціонарі на даному етапі, абсолютно забезпечені. 100% інсуліну. Імпортного і українського виробництва препаратів інсуліну наразі вистачає. Інсуліни є і вітчизняного виробництва, і закордонного виробництва. На даному етапі більшість у нас є. Немає такого, щоб був дефіцит. Підбір лікар підбирає, призначає і користуємося тим, що ми маємо. Ольга Олексик, завідуюча відділенням, каже, нині ситуація з інсуліном в області стабільна. Так як нині в області чимало переселенців, тут поставили додаткові партії ліків. Все завдячуючи медичній реформі. Немалу роль зіграли і гуманітарні поставки. Я дуже рада, що проблема, що реформа здійснилася до того, як наступила війна. Тому що під час війни вона якраз показала себе з найкращої сторони. Також я хочу зауважити і подякувати за гуманітарну допомогу, яка звідусіль приходила і продовжує приходити у вигляді препаратів інсуліну, які розвантажили також тимчасовий дефіцит в березні місяці. Зараз ми маємо ці запаси інсуліну, які ми від наших друзів із різних країн світу. Всі препарати розподілили між лікарнями області. Кожен пацієнт може звернутися до лікаря-ендокринолога та отримати свій рецепт на препарат. Пацієнти ж розповідають свої перевірені методи, як не нашкодити власному здоров'ю і призвичаєтеся до життя з діабетом. На самом ділі воно є складна вещ, тому що то є цукровий діабет, придержуватися треба дієти і тому подобне, а люди наші привикли, як казати, по-сільськи. Прийшов, наївся, натрамбував жолудок і пішов далі. А тут треба держатися мало в норм. Все одно, то на тому треба, сам над собою людина має робити. Варто додати, що з початком війни в країні з поличок аптек зникли не менш важливі ліки – препарати ельтороксину, які необхідні для людей з проблемами щитовидної залози. Та й це питання наразі контрольоване. Відновлена можливість купити цей препарат у аптеці. Однак препарати ельтороксину в великій кількості розподілені зараз через Міністерство охорони здоров'я, через склади Департаменту охорони здоров'я на лікарів-спеціалістів. І на даний час, якщо у когось із пацієнтів є проблема з ельтероксином і він не може купити його в аптеці, будь ласка, звертайтеся до ендокринологів. Вони отримали гуманітарну допомогу, отже, можуть отримати свій препарат у свого лікаря-ендокринолога. Медики сподіваються, що й у подальшому часі проблеми з ліками не виникатиме, адже це ті препарати, які буквально рятують життя.